дали заступника мера, він вимкнений. Наша покрівля робиться з 2 грудня. З трагічним наслідком. Загинула людина. Як не можна було вийти чоловіку в такому состоянии? А зараз взагалі тяжко. І от уже 8 місяців і все тягнеться. І чорт знає, коли вона буде. Це ми ліпили, це ганьбу звали, і вони нам ліпили для. Рядом із шифером, подивіться, Люба, смотри на ту кришу. Каже, так, каже, вийшов від Алла, смотри, до чого. Каже, слухайте, тут помилка вийшла, каже, він відпустить.